І починаємо випуск з надзвичайних подій. Сьогодні ввечері терміново евакуювали персонал та відвідувачів двох великих торгових центрів у Дніпрі – пасажу на Центральній площі та Наутілуса, що на вулиці Калиновій. Близько 6-ї вечора до ДСНС надійшов виклик про замінування обох будівель. Тож люди попросили терміново покинути приміщення. Відомо, що на місці працюють вибухотехніки. Працюють МЧСники, поліція. Взривотехніка чекаємо, зараз будуть дивитися, що в зданні. Проводите сейчас. Да, сейчас взрывотехники, да. Я попробовала с той стороны зайти. Здание не работает.